плавали багато зв'язаними руками. Це входить в наш комплекс. Зв'язані руки, зв'язані ноги. Якби це не звучало, це не так тяжко, як здається. Там певні рухи. От. Плавали по 2-3 години. Просто плавали. Ми відпрацьовували падіння за борт. От людина падає за борт, бронежилет, автомат, каска. І звільняється під водою від цього всього. Зачастую це більше було в плані десантування з катера на катер. Тобто, ти ж це будеш робити, це не річка, це не озеро, тобто хвилі, це все треба враховувати. Такі більше моменти десантування, стрільба з нього, з катера, тобто на хвилях спробуй попрацювати. Дуже важко просто влучити в ціль, коли тебе гойдає на хвилях.